За час широкомасштабної війни на Кіровоградщині кілька разів виникали перебої водопостачання. 4 рази жителі області залишались на кілька днів без води. У чому причина аварії на водоканалі, якщо ще у 2014 році підприємство отримало 47 мільйонів доларів кредиту на реконструкцію мережі, журналіст CBN запитали у очільника підприємства. З 2014 року воно ще не закінчено, що на сьогоднішній день і будується. Причиною стала в більшості, в дуже великому відсотку, саме війна. Чому? Тому що відключення електроенергії, постійне нервування безпосередньо насосних агрегатів, каналізаційних насосних станцій саме по собі привело до того, що ми маємо ті наслідки, які ми відчули всі. Після 2 блекаутів робота водоканалу призупинялась. Через особливості мережі комунікацій на її відновлення щоразу йшло по кілька днів. Безпосередньо Кропивницький має 800 кілометрів мереж. 800 кілометрів. Якщо вони всі спустошені, їх треба заповнити. Щоб їх заповнити, треба десь діти повітря. Так? Якщо їх заповнити, їх треба заповнювати поступово. Остання аварія 11 січня сталася через виконання регламентних робіт. Було затоплено всі насосні агрегати, двигуни та шафи управління. Якщо ми їх би не провели, могло б бути набагато гірше. Можливо було б бути так, що були б і людські жертви. А от під час виконання сталося саме так, що затопило всі насосні агрегати в тому місті, звідки піднімалася вода. Внаслідок цього та попередніх випадків жителі області за останні 1,5 місяці кілька разів залишались без водопостачання на тривалий період. Однак на вартість абонплати це не вплине. Зарплата в тарифі не закладена на службу збуту. Це всі ті, які видають повідомлення про нарахування, це всі ті, які проводять розрахунки, контролери, вони не ввійшли в тариф. А тим часом незадоволені роботою водоканалу жителі створили петицію на звільнення керівництва Дніпро-Кіровоград. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.